Волинь знову у скорботі. На Донеччині загинув 46-річний герой з Волині Андрій Іщик. Про це повідомив Маневицький міський голова Олександр Гаврилюк. Відомо, що воїн загинув 24 липня 2023 року під час ведення бою з ворогом на Донеччині. У загиблого захисника залишилась дружина та двоє синів. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя.